Отже, на зв'язку зі студією Володимир Загородній, блогер. Володимире, дякую, що приєднуєтеся до ефіру. Про що блоги зараз, власне кажучи? Тільки про війну, ваш аналіз. Що пишете? Розкажіть, будь ласка. Я пишу дуже мало. Перші декілька днів війни я провів у повній прострації, у повному шокці, тому що я абсолютно не воєнна, не військова людина, і я абсолютно не знав, як на це реагувати. Тому декілька перших днів я просто, так само, як і багато хто в Україні, я просто нескінченно листав Facebook, Telegram, там сайти новин і намагався якось навчитися жити в цьому новому світі, в цих нових реаліях. Потім почало попускати трохи, так і за класикою, все за класикою, як психологія каже, десь на п'ятий день приблизно. І на п'ятий день я вже так почав потроху повертатися до звичайного Загороднього, який іровитий, саркастичний і все таке, почав потроху вморити. І от, в принципі, тільки дійсно про війну, тому що, ну, а про що зараз? Про корупцію розмовляти, чи про те, хто у нас з депутатів там проституток собі замовляє по телефону? Ну, якось воно і не на часі, і більш нагальні проблеми є. Тому я намагаюся якось реагувати на новини, я намагаюся підтримувати психологічно, гумором і навіть порадами. Я розкопав колись, ми робили методички такі з дівчатами, які психологи за освітою, які допомагають працювати з, навчають, як правильно працювати з дітьми, які пережили травми та стрес. Тобто, оскільки я нічим не можу напряму допомогти саме там армії, ну, можу взяти в руки автомат, але це, я думаю, що буде, знаєте, це тільки зашкодить. Я з автоматом це... Ні, я думаю, що це не дуже гарна ідея. Тому я намагаюся допомогти тим, хто в тилу, і тим, хто піклується про тих, хто з автоматом, і таке інше. І щоб ми всі не з'їхали з глузду в процесі. Я думаю, що це дуже важливо, не з'їхати з глузду. Пане Володимире, от ви сказали, п'ятий день, там, що психологи кажуть, я знаю ці всі рекомендації психологів, десь з першого до п'ятого дня люди вірять, що вони прокинуться, це все може закінчитися одразу, так як і почалося. От. А найскладнішим переломним моментом є 12-й день, власне кажучи, от ми сьогодні переживаємо 12-й день війни. От. І ще третій піковий – це 21-й день. От. Як ви вважаєте, можливо, зараз медійним людям, які можуть писати за запалювати серця людей словом, варто переключитися на те, щоб підтримувати оцей бойовий дух, писати, знаєте, такі речі, які будуть і смішити, і надихати, і допомагати. Що думаєте про це, як людина, яка пише? Я думаю, що творчі люди, вони коли відчувають натхнення, вони роблять це абсолютно без оглядки на той, який день. І в нас вже з'явилися пісні, вже з'явилися мотивуючі і різні тексти. Єдине, що, звичайно, ну, там, книжку не можна написати за три дні, чи це буде п'ятий день, чи дванадцятий, тому це якісь такі короткі форми. Я думаю, що якісь більші форми ми побачимо згодом. А щодо себе, не знаю, не зміг ще зібратися для того, щоб таке щось от зробити, щоб сказати, о, я зробив. Я думаю, що час прийде і все станеться само собою, так як в мене, наприклад, це зазвичай буває. Тобто просто щось воно копиться, щось воно там визріває всередині, потім раз і трапилось. Ну, бажаю, щоб до вас прийшло натхнення, власне кажучи, щоб повернулися до своєї роботи, до творчості. Володимир Загородній, блогер, був на зв'язку з інформаційним марафоном.